Програму послуг профінансовано в цьому році на 120 тисяч гривень. Кошти використані в сумі 14 тисяч, зокрема на святкування Дня Героїв Плюс, відповідно до звернення комунального підприємства Тернопільської обласної ради «Молодіжний методичний центр», яке і зробило заявку в головному управлінні щодо прохання про фінансування цих видатків на суму 1800 гривень. Також було видруковано буклет з нагоди 125-річчя з дня народження Леся Турбаса на суму 3700 гривень. Також було видруковано і передано в музей Леся Курбаша в селі Старий Скалат під Волочиського району. Також було видруковано книгу «Князь церкви» з нагоди 120-річчя від дня народження патріарха Йосипа Свійбого. Було видруковано 165 примірників на суму 6500 гривень. Також теж на відповідну заявку молодіжного методичного центру комунального підприємства обласної ради 2700 гривень було витрачено на презентацію фільму «Служба безпеки ОУН». Володь Дмитрович, готуйтесь до сесії, читайте, будь ласка, питання, бо ви тут плутаєте нумерацію ту шефу, ставлю в цілому. Прошу підтримати. Завтра сядем. По фракціям, будь ласка. Помінець. Шановні Росій Петрович, шановні депутати, шановні присутні, шановні журналісти. Знаєте, складається розпраження, що у нас по телевізорі йде стабільність, а в житті йде звичайно розруха. Так само деякі складається враження, що репортери без кордонів бачать цензуру пряму, яка вводиться в Україні. Світові спостерігачі бачать, а деякі депутати тут цього не бачать. Оскільки це питання дійсно стало наріжним каменем української демократії, деякі все більш груди, що ми, президент вимагає чесності, прозорості виборів, а ми бачимо, як формується, пропоную повернути до цього голосування по іменному режимі. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію депутата в комісіях. Хто за те, щоб повернутися до розгляду цього питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб повернутися до розгляду цього? Шановні депутати Тернопільської обласної ради, мені прикро, що сьогодні ми чуємо таку позицію Тернопільської обласної ради, зокрема в частині представників провладного об'єднання «Стабільність і реформи», які чітко займають позицію і вважають, що в нас все стабільно, за винятком стабільності, яка є на телеканалі ТТБ. Бо там нічого не стабільно, бо там є також члени партії регіонів, які доводять до нестабільності. Але найбільше прикрив те, що в Тернопільській області і по всій Україні відбулися акції протесту на захист телеканалу «Тв'ять». Багато людей, які є тут присутніми і живуть в місті Тернополі і Тернопільській області, мали можливість прилучитися, і в тому числі матеріально, для того, щоб відкупити, відбити телеканал «Тв'ять» від влади, яка переслідує Конституцію України, заперечує свободу слова і заперечує найбільшу цінність українського народу. Тому мені прикро, що ми сьогодні змушені, навіть вже на 20-му році незалежності, проживаючи в демократичній країні, не підтримувати такий телеканал, який є об'єктивним телеканалом в Україні. І в такий спосіб переслідуємо свободу слова, свободу громадянина і демократичні цінності. Вибачте, дякую. Які показують прямі репортажі з поїзду губернатора по кабаках, розказують про заангажованість каналу «Тв'ять» на поліції, і це ми сьогодні приймаємо за чисту монету. Я вважаю, Олексій Петрович, якщо рішення не прийшло, воно в каналу «Тв'ять» нікого не тепло від того. Але я би попросив вас, щоб кожна фракція дала з цього виступ або відсутність виступу. Має бути позиція, розумієте? Позиція, вона має бути. Люди, не можна просто працювати на державному телеканалі за державні гроші, створювати картинку
благодерстві загальне, яке у нас тут є, розказують про те, що людей, що вони дощі принесли нам і рясні врожаї нам не робити. І давати оцінку певному телеканалу. Канал TVI, на відміну від деяких, не є. Комусь не подобається, комусь не подобається. Але він має право на існування, так як журналістська позиція. Дякую. Дякую. Це дуже, думаю, кожна фракція, якщо має можливість, я надам слово пару, будь ласка, репліка називала. Просто-напросто не війшли в склад, депутатський склад Тернопільської обласної ради, що є лишнім свідченням політичної безвідповідальності, небажання виконувати волю своїх виборців і є дуже важливим аргументом, дуже сильним символом і показником для нинішніх виборів. Подумайте, коли завтра знову когось з політичних сил не буде влаштовувати результат виборів, то можна буде використовувати той досвід, який заслугувала Батьківщина, абсолютно безвідповідально. А ми вважаємо, що це фальсифікація, ми не йдемо. Значить, ви, панове, свободи з нашої України, з партії регіонів, з єдиного центру, сидимо зараз як депутат на сфальсифікованих виборах. А ваші союзники з опозиції, з ВО Батьківщини, вважають, що вони тоді правильно зробили, що вони знехтували волю виборців. То давайте не будемо прийняти тих рішень, створити ті комісії, з яких будуть люди сміятися. Дякую за увагу. Дякую. Це до 70-ліття УПА, і це запропоновано нашими ветеранами. Я прошу підтримати даний проєкт рішення. Розглядався на комісіях, є позитивні рішення в комісії. Прошу підтримати проєкт 1379. За 62, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про почесну відзнаку Тернопільської обласної ради 70-річчя створення Української повстанської армії. Це, власне, та відзнака, на яку ми виділили 63,5 тисячі гривень. Прошу підтримати дану пропозицію, є позитивне рішення комісії. Проект 1376 в цілому. Прошу підтримати. У 2011-2012 роках в області забезпечувалося виконання таких цільових програм галузі освіти. Це освіта Тернопільщини 2012. Рішення сесії обласної ради від 21.12.2001 року номер 135. Вчитель. Рішення сесії обласної ради від 26 липня 2002 року номер 24. Обласна програма підтримки освітніх інтернатних закладів на період 2007-2011 років, обласна цільова соціальна програма розвитку позашкільної освіти на період 2014 року, рішення сесії від 11 квітня 2011 року номер 1154, обласна програма підготовки кваліфікованих робітничих кадрів на 2008-2012 роки, рішення сесії обласної ради від 27 травня 2008 року номер 295. Як фінансувалася програма у 2011 році? Обласна програма вчителів 49,6 тисячі гривень, це на проведення обласного туру всеукраїнського конкурсу вчителів. Обласна програма освіта Тернопільщини 2012 126,4 тисячі гривень, в тому числі фестиваль учнівської молоді «Інтелектуальний Олімп» 8,8 тисячі гривень, конкурс охорони праці 4,8
десятих тисяч гривень нагородження, одарованих учнів області 34. Які показують прямі репортажі з поїзду губернатора по КБК, розказують про заангажованість каналу ТВІ на поліції, і це ми сьогодні приймаємо за чисту монету. Я вважаю, Олексій Петрович, якщо рішення не прийшло, воно каналу ТВІ ніхого б не тепло від того. Але я би попросив вас, щоб кожна фракція дала з цього виступ, або відсутність зв'язку. Має бути позиція, розумієте? Позиція вона має бути. Люди, не можна просто так працювати на державному телеканалі за державні гроші, створювати картинку благодерства загального, яке у нас тут є, розказувати про те, яких людей, що вони, що ним дощі принесли нам і рясні врожаї на область. І давати оцінку певному телеканалу. Канал ТВІ, на відміну від деяких, не є. Комусь не подобається, комусь не подобається. Але він має право на існування, як журналістська позиція. Дякую. Дякую. Це Петрович, я думаю, кожна фракція, якщо має можливість, я додам Сахову Барин, будь ласка, репліка називала. Просто-напросто не війшли в склад, депутатський склад Тернопільської обласної ради, що є лишнім свідченням політичної безвідповідальності, небажання виконувати волю своїх виборців і є дуже важливим аргументом, дуже сильним символом і показником для нинішніх виборів. Подумайте, коли завтра знову когось з політичних сил не буде влаштовувати результат виборів, то можна буде використовувати той досвід, який заслугувала Батьківщина, абсолютно безвідповідально. А ми вважаємо, що це фальсифікація, ми не йдемо. Значить, ви, панове свободи, з нашої України, з партії регіонів, з єдиного центру, сидимо зараз як депутат на сфальсифікованих виборах. А ваші союзники з опозиції, з ВО Батьківщини, вважають, що вони тоді правильно зробили, що вони знехтували волю виборців. То давайте не будемо прийняти тих рішень, створити ті комісії, з яких будуть люди сміятися. Дякую за увагу. Дякую. Це до 75-ліття УПА, і це запропоновано нашими ветеранами. Я прошу підтримати даний проєкт рішення. Розглядався на комісіях, є позитивні рішення в комісії. Прошу підтримати проєкт 1379. За 62, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про почесну відзнаку Тернопільської обласної ради 70-річчя створення Української повстанської армії. Це, власне, та відзнака, на яку ми виділили 62,5 тисячі гривень. Прошу підтримати дану пропозицію. Є позитивне рішення комісії. Проєкт 1376 в цілому. Прошу підтримати. У 2011-2012 роках в області забезпечувалося виконання таких цільових програм галузі освіти. Це освіта Тернопільщини 2012, рішення сесії обласної ради від 21.12.2001 року номер 135, вчити рішення сесії обласної ради від 26 липня 2002 року номер 24, обласна програма підтримки освітніх інтернатних закладів на період 2007-2011 років, обласна цільова соціальна програма розвитку позашкільної освіти на період 2014 року, рішення сесії від 11 квітня 2011 року номер 1154, обласна програма підготовки кваліфікованих робітничих кадрів на 2008-2012 роки, рішення сесії обласної ради від 27
травня 2008 року, номер 295. Як фінансувалася програма у 2011 році? Власна програма вчителів. 49,6 тисяч гривень, це нам була на проведення обласного туру всеукраїнського конкурсу вчителів. Обласна програма освіта Тернопільщини 2012. 126,4 тисяч гривень, в тому числі фестиваль учнівської молоді «Інтелектуальний Олімп» 8,8 тисяч гривень, конкурс охорони праці 4,8 тисяч гривень, нагородження одарованих учнів області 34. Шановний Олексій Петрович, шановні колеги депутати, шановні запрошені. Сьогодні відбулося засідання профільної комісії, комісії обласної ради з питань бюджету, на якій розглянуті подання, які у вас є на руках. Це подання від 10.09, є чотири таких подання. Це проєкт 1361. Подання від 14.09. Подання від 12.10, доповнення до проєкту 1361, подання від 22.10. Всі ці подання на профільній комісії були розглянуті і підтримані одноголосно винести на сесію, але було внесено деякі зміни. Зміни, які стосуються щодо розподілу додаткової дотації на оплату заробітної плати в частині зменшити з 6 мільйонів 100 тисяч до 5 мільйонів 100 тисяч по обласному бюджету і ці кошти направити бюджету міста Тернополя. Ця пропозиція була підтримана одноголосно. Також, враховуючи те, що коли проходило засідання бюджетної комісії, поступило ще одне подання, що стосується отримання коштів державного бюджету на проведення виборів сільських, селищних голів.